Представники громадянської мережі «Опора» провели підсумкову прес-конференцію, розповівши про зафіксовані порушення ведення передвиборчої агітації та анонсувавши, якою буде діяльність організації безпосередньо у день виборів. Нагадаємо, відкрита агітація дозволена до півночі 29 березня. Виборча кампанія в Україні розпочалася 31 грудня. У чому вона проявилася найбільш активно, розповів Ярослав Гулан. У березні, як і у лютому на Закарпатті, виборча кампанія найяскравіше проявилася у тому, що дуже масово розміщена зовнішня реклама, це білборди, сітілайти. Другий момент, який свідчить про активність виборчої кампанії, це робота агітаційних наметів, де безпосередньо виборці мали можливість отримати друковану агітаційну продукцію, і наметів стало значно більше, ніж у січні чи лютому. І третій момент – це розміщення матеріалів у ЗМІ. На відміну від попередніх періодів, саме у березні багато ЗМІ, як друкованих, так і телевізійних, уже маркували цей контент як політична реклама, що дуже позитивно оцінюється як нами, так і загалом виборцями. І четвертий момент – це, звичайно, напевно, найцікавіший для виборців – це особистий візит кандидатів до регіону. Громадянська мережа оцінила візити кандидатів з точки зору їх відкритості. Поінформували присутніх і про виявлені випадки, що містили ознаки адміністративного правопорушення при веденні агітації. З 31 грудня в області таких було 23. З приводу всіх «Опора» зверталася із заявами до правоохоронців. В основному це розміщення рекламної агітаційної продукції, котра не містила вихідних даних. Нагадаємо, сьогодні окружні виборчі комісії передають бюлетені до ДВК. Почали передавати виборчі бюлетені з 8 години, тобто як встановлено згідно закону. Передавання бюлетенів відбувається доволі планово і систематично. Цього разу досить гарно спрацювали ОВК, тобто вони створили графік для того, щоб дільничі виборчі комісії, представники, приїздили на ОВК в визначений час, відповідно на них також є певний термін, це все проходить швидко. Загалом в області діє 811 дільничних виборчих комісій. На них громадяни з 8 до 20 години 31 березня зможуть прийти та проголосувати. Нагадаємо, що того ж дня Україна переходить на літній час, що треба враховувати. У день виборів на дільницях працюватимуть і спостерігачі опори, що також паралельно здійснюватимуть підрахунок голосів. Thank you.